Сьогодні якраз звернувся, я наведу приклад ніби трошки зі сторони, ви зрозумієте, що коли я завершу. Я сьогодні звернувся якраз до генерального прокурора і до директора НАБУ Артема Ситника з зверненням щодо ситуації, яка сталася в Рівненській області. От табличка, може камера крупним планом показати? Що сьогодні відбувається в країні? Перший заступник глави Рівненської облдержадміністрації, пан Приварський, який вже при третьому губернаторі на посаді, разом з начальником управління охорони здоров'я обласного, який теж при третьому губернаторі, тупо розбазарюють мільйони бюджетних коштів. Ніяку відповідальність за це не несуть. Уже третій губернатор на посаді, той самий перший зам Приварський, той самий начальник облздрава Осіпчук, які мають репутацію в області в касірів, тупо розграбовують через фірму «Фіалка», через завищення цін на, будівельні роботи, на ремонтні, просто розграбовується бюджет області. І тут дуже хотілося, щоб все-таки генеральний прокурор і на це звернув увагу. Це його рідна, до речі, теж Рівненська область. От поки ми не відучимо чиновника красти, поки ми не научимо поліцейського захищати громадян так, щоб громадяни не боялися презумпції правоти поліцейського, щоб національна поліція мала довіру. Але риба завжди гниє з голови. Я думаю, що поки не буде нормального керівника національної поліції, який розуміє специфіку того, що відбувається в цій країні, розуміє, наскільки важливо, щоб був нормальний діалог кожного поліцейського і кожного громадянина, а не так, як сьогодні, що все це переростає все більше і більший конфлікт.